Більше 20 поранених за останню добу доправили до дніпровських лікарень. Усі постраждалі – бійці. Усі із зони АТО – з району Шахти Бутівка. Волонтери кажуть, є і загиблі. Їх нібито четверо. Офіційно інформацію про 200-х не підтверджують. Утім, Міністерство оборони і дані про поранених називають такими, що не відповідають дійсності. І все тому, що мова йде не про ВСУ, а про правий сектор. У коридорах Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова навпрочуть людно. Часто густо лунають стурбовані голоси лікарів. За останню добу сюди направили 12 поранених. Один із них у надтяжкому стані. На момент нашого спілкування з головним лікарем йому, власне, робили операцію. В настоящее время проводится операция одному раненому. Сложное ранение. Провели пластики. Стараемся сохранить ногу. Еще 9 бойцов находится в наших отделениях нейрохирургии, травматологии. Доставили бойцов из Красногоровки и Савдіївки. Характер ранения мінно-осколочный и пулевой. Частина постраждалих у районі Бутівки зараз у військовому шпиталі. Головний лікар закладу зазначає, усього за тиждень до них направили 13 людей. Із пораненнями були не всі. 9 чоловік – це з раненнями. Всі нуждаються в медицинській допомогі, той чи другої степені. Вони ранені, скажімо так, в різних участках. Це поступлення йшли як зі сторони Маріуполя, так і зі сторони Красноармійська. Від обстрілів бойовиків обвалилася шахта Бутівка. Очевидці та учасники збройного конфлікту розповідають, бій був жорсткий. Через обвал, розповідають солдати, загинули четверо бійців правого сектору. Я виконував завдання по охороні ротного опорного пункту. На той момент отримав поранення від ворожої гранати разом зі своїм товаришем. Ну і були евакуйовані до медичної частини. Десь через деякий час почали поступати ранені з шахти Бутовки. З їхніх слів я зрозумів, що там був заміс хороший. Первый звонок у меня был, когда я вышла на связь. Это был от правого сектора в Бутовке со словами: «Даша, можно к вам обратиться с еще одной просьбой? А как с похоронами 4 мальчиков? Нас же тут нет, кто этим будет заниматься?» Минские договоренности предусматривают, что все добровольческие батальоны должны быть выведены. Все это прекрасно понимают, но также Минские договоренности предусматривают, что они должны работать САУ, что они должны работать ГРАДы, а это все есть. Это все работает и в нашу сторону, то есть и на это все закрывают глаза абсолютно, то есть никто ничего, а вот за то, что именно ребята воюют, их там нет, ну вот как это можно назвать? Наслідки загострення конфлікту справді тяжкі, але керівники дніпровських лікарень запевняють, аби врятувати життя кожного, персонал робить усе можливе. Тим часом волонтери просять журналістів нагадати мирному населенню, що війна на сході триває, і захисникам знову потрібна допомога тилу. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9 каналу.